людям. Вітаємо хлопців національного корпусу. Станьше бою не відступай, а лента з лентою на серце б'є, а лента на бої поспішно подає, а лента з лентою на бої подавай. Український повстанче бою не відступай, а лента з лентою на бої подавай. Український повстанче бою не відступай. Каже, з ким він працював, скільки кому заносив. Рома, кажи! Вдячний національному корпусу, справедливості, автомайдану, який тут частково також є. Друзі, я хочу сказати, що те, що ми зараз сьогодні тут перебуваємо, повірте мені, це дуже важливо. Я розумію, що багатьом здається, що, знаєте, що це ще не Майдан. Ніхто і не збирався зараз оголошувати Майдан. Нам зараз дуже важливо їм наголосити на дві речі. Перше, ми вже зараз розуміємо, що ця справа є резонансною. Справа в тому, що за останній тиждень, ви не уявляєте собі, скільки людей, чиновників до мене зверталися, тим, що, ну що ж тепер робити? Всіх будуть саджати. Це дійсно правда, тому що ми бачимо, що система не змогла захистити своїх. Система не зможе більше чинити опір, тому що люди хочуть правосуддя. І що головне, зараз дуже багато чиновників, яких просять що, зробити щось корупційне, або стати співучасником, або посібником якихось злочинів на державних посадах, вони вже 100 разів подумають, тому що 2 тижні в СІЗО на лавах підсудних, коли є дуже великий громадський спротив цьому, цього ніхто не хоче. І в нас є розуміння, що якщо ми зараз доведемо цю справу до кінця, ми зробимо одну велику річ. В подальшому всі чиновники, які так чи інакше будуть виконувати волю або президента, прем'єр-міністра, генерального прокурора або міністра, вони будуть знати одну просту річ. Ми вже так просто це не спустимо. Вони сподівалися, що після того, як пан Насіров поїхав в СІЗО, ми заспокоїмось, більше не звернемось до них і будемо робити вигляд, що ну що, наша справа зроблена. Ні, наша справа ще не зроблена. В нас є дуже проста вимога. Ми не чинимо ніякого тиску на суд. Ми дуже вдячні правоохоронцям, які тут разом з нами охороняють громадську безпеку. Але головна наша вимога дуже проста. Пан Насіров підозрюється в тому, що він, його дії призвели до збитків державі 2 мільярди гривень. Ми вважаємо в такій ситуації заставу у 100 мільйонів просто неадекватною. Ну уявіть собі, тобто людина зробила своїми діями так, що 2 мільярди ми всі втратили. А зараз за 100 мільйонів, які спокійно зберуть її прибічники і друзі, вона може піти просто додому. Ми вважаємо, що це неадекватно. Друге, ми вважаємо, що пан Насіров має почати говорити. Він не сам це робив. 2 мільярди – це дуже великі гроші. Ми знаємо, з ким пов'язаний пан Оніщенко. Ми знаємо, в яких схемах вони всі бувають і в яких схемах вони зараз. Це означає, що якщо пан Насіров почне говорити, почне давати показання, в яких каже конкретно, хто йому вказував підписувати ці папери, хто конкретно отримав від цього гроші, ми всі від цього виграємо і, можливо, пан Насіров також отримає якийсь, не знаю, позбавлення волі, може, не в такій великій мірі, як вважають зараз за законом. Тому ми вважаємо, що зараз ми маємо стояти тут і вимагати всюди двох речей. Перше, бути адекватними в своїх рішеннях. Тому що ми знаємо, що ті судді, які зараз сьогодні будуть розглядати ці справи, в їх біографія, їх декларації, їх зв'язки з політиками можуть призвести до того, що і вони будуть приймати несправедливе рішення, а рішення, яке буде угодне або президенту, або генеральному прокурору, або прем'єр-міністру, або комусь іншому за кордоном. Тому перше, справедливе, адекватне рішення. Друге, ні в якому разі не зменшувати суму застави. Ми вимагаємо, і антикорупційна прокуратура також вимагає, щоб ця сума застави була найменше 2 мільярди гривень, тобто ту суму, як збитку, який він наніс державі. Я вам дуже всім вдячний, я думаю, що це не кінець. І я хочу всіх вас підбадьорити трошечки, можливо, тим, що насправді саме це є продовженням того, що ми робили 3 роки тому. Вони 3 роки вважали, що ми заспокоїлись тоді, вони вважали, що вони прийшли до влади і вони можуть зараз робити, що хочуть. В них є медіа. Останні наші акції по телебаченню висвітлювались дуже-дуже мало, тому що їм це невигідно, їм це незручно. Але головне, наша поява тут, в робочий день, коли вони вважають, що всі будуть по домівках або будуть всі сидіти на роботі, в цей день для них це дуже важливо. Вони цим стурбовані, і нам дуже важливо, щоб вони були в такому ж тонусі і далі, поки не закінчиться справа. Тому я думаю, що ми ще і ще будемо приходити, можливо, сьогодні не буде прийнято рішення. Це не є проблемою. Нам головне продовжувати і довести це діло до кінця. Ви, я думаю, що і вам, і багатьом з нас, наших колег, говорили, що ви молодці, що в останній раз вийшли під суд, тому що ніхто не очікував.
Я думаю, що ми маємо це продовжувати. Люди на нас дивляться зараз з однією вимогою. Не просріть. Ви самі це знаєте. Не зробіть того, що ми зробили 5 років тому, 10 років тому, коли ми вийшли, а потім заспокоїлись, пішли додому. Це наше покоління, наша справа, маємо це довести до кінця. Я думаю, всі, що тут стоять, в подальшому будуть пишатися тим, що ми все ж таки спокійно, впевнено, без всяких ексцесів, порушення громадського порядку, довели, що ми можемо дійсно настоювати на своєму. Дякую вам дуже, продовжуємо. Тож підтримуємо. Заставу піднімай! Суд, давай! Заставу піднімай! Суд, давай! Заставу піднімай! Суд, давай! Заставу піднімай! Суд, давай! Заставу піднімай! Під арешт! Насіров, під арешт! Дякуємо Світлані. Світлана зараз піднімається з іншими депутатами в зал суду і будемо вас інформувати, якщо будуть якісь новини, якась інформація додаткова із залу суду. Зараз передаю слово громадському активісту Максиму Іванищеву. Первым делом хочу всех поблагодарить, кто в рабочий день пришел, отложил все свои дела и понял, что действительно это самое важное. 2 миллиарда, да? То есть что значит эта цифра в масштабах страны? На сегодняшний день, вдумайтесь в эту цифру, в нашем 40-миллионном государстве сумма всех задолженностей по зарплатам бюджетников во всех отраслях равняется 2 миллиардам. То есть один Насиров своим росчерком пера оставил без зарплаты, трудно посчитать в количестве людей, но то есть всех людей в стране, кто не получил свою законную заработную плату, это только потому, что он позволил олигарху Онищенко газовому не заплатить эти налоги. То есть схема вообще цинична до такой степени. Мы все с вами в шоке от этих платежек, основной суммой которых является... Постановили Кабміну
кожен ДФС мають право приймати рішення про розстрочення зобов'язань тільки дати у виникнення такого зобов'язання. Тобто, наприклад, якщо граничний термін, скажімо там, 30 серпня, або попереднє розстрочення діяло до 30 серпня, і там подається заява, вона видається територіальним органам, потім доходить рішення і так далі, то рішення приймається тільки тою датою, коли на поді почалося розстрочення, або і тою датою, яка є граничною для сплати такого зобов'язання. І просто не поверталися до тих питань, які можуть і фактично викладали, ну, не розібравшись, детективи набути.